Друзі, всім привіт! Хочу вам розказати про українського виробника чохлів Made in Ukrainian Status Skin. Виробляють чохли під замовлення. Можна вибрати собі любу розсвітку, там на вибір десь 20-30 різних кольорів. Працюємо по новій пошті. Ось такий чохольчик приїхав сьогодні на T295 Samsung. Виробили під замовлення. Вирізи під камеру є. Ось так виглядає. Це чорний матовий, ще є 20 плюс розсвіток на ваш вибір. Хто шукає, не може знайти, звертайтесь, допоможемо.